Сила та подвиги у минулому, старість та хвороби сьогодні. Ветеранів Великої Вітчизняної у Дніпропетровську залишається все менше. Підтримка фронтовикам потрібна неабияка. Учасників бойових дій, що мешкають у Красногвардійському районі, підтримує депутат Ігор Циркін. Візити та допомога – мала частка вдячності та уваги, що ми маємо надавати героям, впевнений депутат. Нагороди на грудях – наче свідки з фронтової юності боїв та подвигів. Є й найцінніші. Це отечественна війна і за мужество. На фронт Володимир Миколаєвич потрапив у неповні 18. Місія у нього була відповідальна. Істребітельний, 195-й істребітельний авіаційний полк. От, я там був механіком самоліта. Дуже відповідальний, а як же цей самий? Ну от, льотчик, от, допустим, этот сел, улетел і прочее. А хто же цим самолітом заведує? Перемогу зустрів на Карельському фронті. У повоєнні роки трудився на ниві захисту правопорядку. Сьогодні ветеран живе спогадами. Ними охоче ділиться зі своїм депутатом Ігорем Циркіним. Приємно в черговий раз пожати руку чоловіку, який воював за наш город, воював за те, щоб ми сьогодні жили під мирним небом. Дружня бесіда, перегляд фотокарток. А це де? Відділ державної охорони. Увагу та підтримку від депутата Ігоря Циркіна постійно відчуває і фронтовик Петро Петрович. Будні чи свята – допомогу родина ветерана отримує не за календарем. Ми оказуємо сьогодні допомогу людям, які для нас створювали мирне небо і боролися за наш Дніпропетровський, за нашу Україну. Тому дай Бог вам здоров'я. Петру Петровичу, як і усім героям Великої Вітчизняної, є що згадати. Брать в Германії города Шмелін, Ваймар, Гота. Підтримки потребують і люди з обмеженими можливостями. База відпочинку «Луч» – власність Українського товариства сліпих. Вже багато років тут оздоровлюються працівники Дніпропетровського УТОСу. Та вирішити проблему застарілої матеріально-технічної бази допомагає депутат Ігор Циркін. Ми – співробітники бази «Отдиха Луч». Дуже благодарні Ігорю Марковичу за те, що він приїжджає, підтримує наших всіх співробітників, нашу базу підтримує. Тому велике йому спасибо. Ірина Долгопол, Олександр Довгань. Деталі.